Сотня метрів української землі переходить від ворога до нас і навпаки, так кажуть бійці бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Нині вони тримають оборону на Лиманокуп'янському напрямку, де почастішали ворожі піхотні штурми. Зупиняють їх, зокрема, і бійці роти вогневої підтримки. Про ситуацію на цій ділянці фронту із бійцями, що нещодавно повернулися із бойових, говорила наша кореспондентка Софія Чолос. Проживши декілька діб на нулі та відбивши кілька ворожих штурмів, після повернення у тил у Килика є лише одна невідкладна справа. Дзвоню дружині в саму першу чергу, батькам. Да, бо в мене ще маленький синочок, і я хочу і його побачити, і дружину хочу побачити. Тому я знаю, що вона хвилюється, вона мені пише щодня, навіть коли я не на зв'язку. Тільки десь в мене появився сигнал, я пишу, що все добре, я там їду на відпочинок. Передбачити те, що доведеться пережити за час бойової роботи, неможливо. Тож за день до виїзду настрій сконцентрований. Відомо тільки те, що буде важко, каже кулеметник. Я так помітив за собою, що я цей день перед виходом, чи за добу, я так би мовити, замикаюсь, менше контактую, тобі ж там менше ділюся емоціями, починаю зосереджуватись, вмикатися в те, що я буду працювати, що мені буде важко. Скільки б ти не був би досвідчений, але сказати, долю вірогідності того, що тебе може сказати, уразити ворог, ти не передбачиш. Гранатомет – це пріоритетна ціль на полі бою. Ворог намагається знищити його різними способами. Він працює всім, що є. Це 120, міномет, сапог. Саме більше мене напрягає – це скиди. Дуже мало засобів проти цього. Допомогти придбати засоби радіоелектронної боротьби для бійців бригади «Рубіж» може кожен за QR-кодом, що на екрані. Це дасть можливість бійцям працювати безпечніше та ефективніше та відвойовувати наші території разом з піхотинцями. Звичайно, коли піхота рухається вперед, це дуже приємно і тоді вже браунінг вже не такий важкий, як він по документах. То це, звичайно, приємно. Я можу дати лише пораду, що от по своєму прикладу. Як я це роблю, що я там ціную кожен момент і радий кожному життю. Прокидаюся і в мене гарний настрій. Війна навчила цінувати кожен момент у тилу, а особливо вдома, каже Килик. Найцінніше – це знати, що у твого роду є продовження, то докладати всіх зусиль, щоб у сина було мирне майбутнє. З Донеччини Софія Чолос, Дмитро Курченко, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».